На Смілянщині пожежники врятували 12 життів. У селі Костянтинівка напередодні загорівся будинок престарілих. Вогонь спалахнув близько першої ночі. Його помітили випадкові перехожі. На момент прибуття пожежників частина будівлі, в якій знаходились люди, вже була охоплена вогнем. Проте, як повідомили у прес-службі ДСНС, рятувальникам вдалося швидко евакуювати людей та почати гасити полум'я. Для боротьби з вогнем залучили 29 пожежників та 6 автомобілів. Побороти полум'я вдалося лише вранці. Наразі фахівці встановлюють причину пожежі та розмір збитків.